Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинились на тому, що прочитали історію, яка називається «10 заповідей Завіту». Сьогодні я чекаю сторінку, вже 90 сторінка, нарешті. Золоте теля. Нарешті ми вже перші 90 сторінок. Вже десь, я думаю, до кінця лютого у нас буде 100 сторінок. Вже перші сотні сторінок ми прочитаємо. Ну, поїхали. Коли народ побачив, що Мойсей довго не повертається із Синаю, то почав просити Аарона: «Зроби нам Бога Вана, який завжди був би з нами». А то Мойсей пішов, і ми не знаємо, що з ним. Аарон звелів зібрати золоті сережки, що були в жінок, і переплавив золото, і зробив з нього великі литтеля. Люди зраділи і закричали: «Ось Бог Ізраїля, що вивів нас із Єгипту і вклонився литому теляті». І принесли йому жертви. І де, чим тут таке хочу сказати, те, що ми для вас в попередній серії, таке питання задавали. А що вам, який вам напій більше подобається? Пишіть. Цифру 1. Якщо і мама написала, що їй подобаються всі напої, нормальні. Ну, поїхали. Просто. Тоді Господь сказав Мойсею: «Повертайся, мерщій, до свого народу, бо він учинив гріх. Як же швидко збочили вони зі шляху, котрий я їм заповів, вони прогнівали мене. Я знищу їх і виведу численний народ від тебе». Мойсей став благати Господа відвернути свій гнів і не знищувати ізраїльтян за їхній гріх. І Господь вислухав його благання. Зійшовши з гори, Мойсей побачив, як усі танцюють навколо золотого теляти. Тоді він заплакав гнівом, кинув таблиці із заповідями, що були у нього в руках, і вони розбилися. І де, чим тут таке хочу сказати, те, що ми для вас в попередній, те, що я вам зараз питаннячку придумав. От дивіться, в мене тут такий льорк, ще він був ще жовтня цього року. А чи у вас зберігаються от такі от речі? От пишіть цифру 1 або слово «да», якщо зберігаються. Або пишіть цифру 2 або слово «ні», якщо не зберігаються. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїх. Раз у раз звертався Мойсей до Господа і просив його простити синів Ізраїля, не позбавляти їх своєї ласки і супроводжувати на шляху до обіцяної землі. І Господь зглянувся на його благання, він звелів Мойсею витисати дві нові таблиці, схожі на попередні, і знову зійти з ними на Синай. Так Господь ще раз повторив Мойсею всі закони і заповіді. Знову протягом 40 днів залишався Мойсей на Синаї, нарешті, зійшовши з гори, оголосив народу, що Господь не залишить їх і супроводжуватиме до обіцяної землі. І де, чим тут таке питаннячко? Ні, ми вже
От і все, ми прочитали. Тут дивіться, просто така стара річ, що відлітає, що маю кліти. Ну, от ми прочитали історію, яка називається «Золоте теля». В наступній серії ми прочитаємо історію, яка називається «Сполучення з Кінаю та Ковчегу Завіту». Ну, це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!